Всім привіт! Служба безпеки України уже півмісяця перевіряє місця діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Саме тієї церкви, яка зараз стверджує, що вона аж ніяк не є філією Російської православної церкви України і зовсім не допомагає Росії у її агресії проти України. Чи справді це так? Служба безпеки України вирішила перевірити і поділилася із нами частиною своїх знахідок. Власне, ми вирішили зібрати їх і уважно роздивитися, що ж зараз знаходить СБУ у монастирях, церквах та єпархіях УПЦ МП. Мене звати Арсен Данилюк, ви на каналі Львів Медіа, отож, поїхали. Все почалося 22 листопада цього року, коли СБУ провела свої заходи на території Києво-Печерської лаври, а також вони перевіряли Корецький Свято-Троїцький монастир і приміщення Сарненсько-Поліської єпархії ОПЦ на Рівненщині. Тут я процитую прес-реліз прес-служби Служби безпеки України, яка пояснює, що саме роблять її службовці на території монастирів. Недопущення використання лаври як осередку руского міра, перевірка даних про використання приміщень церкви для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї, убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Правоохоронці проводять огляд території та приміщень для виявлення заборонених до обігу предметів і здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Власне, це формулювання далі буде супроводжувати всі повідомлення про заходи, які СБУ здійснює на об'єктах діяльності УПЦ МП, тому зараз я їх прочитав, щоб далі до цього не повертатися. Отже, що знайшли СБУшники у лаврі? Перше, що привертає нашу увагу, це гроші. Це багато грошей. Бачимо цілі пачки крупними купюрами. Тут і гривні, і долари, і ось ще, і навіть трошки російських рублів знайшлося. Далі знов цитую прес-реліз. Виявили готівку на загальну суму понад 2 мільйони гривень, більше ніж 100 тисяч доларів та декілька тисяч російських рублів. Крім грошей, виявили також стос пасхального послання патріарха Кирила. Тут треба сказати, що ще 27 травня УПЦ МП офіційно заявила, що вона не підтримує Кирила у його позиції щодо війни Росії проти України. І тоді ж УПЦ МП заявила, що вона тепер повністю самостійна і не керується із Москви, але, як бачимо, пасхальне привітання свого патріарха вони далі зберігають. Навіщо їм це, я не розумію, але вирішили не позбутися. Ось маємо навіть текст цього послання, можемо частину зацитувати. Російський та український народи мають спільну багатовікову історію. Вірю, що ця дарована Богом спільність допоможе подолати поділи і протиріччя, що виникли. Україна є органічною частиною Святої Русі. Відновимо історичну справедливість. Патріарх Московський всієї Русі Кирил. Ну, ось таке привітання. Зрозуміло, що ніякого засудження війни нема, а натомість є заклик до того, що нам треба повертатися в Російську імперію. Українською мовою, що характерно, цього можна зробити припущення, що це привітання роздавали прихожанам церкви, щоб вони його читали. Ну, така імперська пропаганда, нічого насправді дивного. Якісь папочки з назвою «Руська ідеологія» ще з 2007 року, досі вони навіщо з їх зберігають. Ось журнал «Руський дом», газетка «Руський вісник». Тобто така імперська література. Крім грошей і цієї макулатури, СБУ також повідомили, що вони знайшли на території лаври підозрілих осіб. Далі знову цитую. Понад 50 осіб пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування, в тому числі з використанням поліграфа. Серед них були не лише громадяни України, а й іноземці, зокрема, громадяни РФ, що перебували на території об'єктів, деякі з них надали паспорти та військові квитки СРСР. СРСР вже більше 30 років нема.
взагалі не мали оригіналів документів, лише їх копії, або ж мали паспорти громадян України із ознаками підробки чи пошкодження. Ну так, приходиш в монастир, а там якісь росіяни без паспортів або з підробними паспортами. Ну, трошки підозріло. Наступний етап цієї історії – 25 листопада, Чернівці. Обшук проводився, не обшук, перепрошую, контррозвідувальні безпекові заходи проводилися у єпархії Чернівецької і Буковинської. Це, напевно, найцікавіша і найскандальніша історія, але почнемо з того, що показала нам прес-служба СБУ. Ось бачимо знімки, я так розумію, що це фотографії із інтернету, із сайту. Пропускаю, що службовці СБУ поцікавились історією браузера, що може також свідчити про комп'ютерну грамотність діячів. Ось бачимо приказ міністра оборони, награждені медаллю за возвращення Криму знайшли в єпархії. Навіщо вони це зберігали, не зрозуміло. Бачимо заявку на видачу російського паспорта. Власне, СБУ повідомила, що хтось із керівництва єпархіальних структур подавався на отримання російського паспорта. На жаль, вони заблюрили обличчя, ми не можемо ідентифікувати, хто, знаємо тільки, що це людина з бородою. Знайшли молитву о спасенні держави російської. Ну, на фоні військових невдач Росії молитва актуальна, але я не розумію, чому у Чернівцях мають молитися за спасіння держави російської. І це, напевно, з офіційного повідомлення все, але найскандальнішу частину цього повідомлення прес-служба СБУ не розповсюдила. Натомість того ж дня видання «Лівий берег» з посиланням на свої джерела зробила новину, я мушу її зацитувати. Цитую: «За даними джерел LBUA, обшук проводився в консисторії, тобто адміністрації єпархії, зокрема керівника єпархії, в келії митрополита Чернівецького і Буковинського Мелетія, де він постійно проживає. За даними джерел, під час обшуку співробітники СБУ заскочили у момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії ОПЦ МП архімандрита Никиту із 17-річним хлопцем, що співає у місцевому хорі. 23 листопада, тобто за два дні до цієї історії, цього архімандрита Никиту синоду церкви обрав єпархіальним архієреєм, це фактично єпископ Івано-Франківської єпархії. І видання «Лівий берег» опублікувало ось ці фото. Бачимо на цих фото молодого хлопця без штанів, який стоїть з піднятими руками. Бачимо також оцього, я так розумію, що це архімандрит Никита. Того ж дня цей архімандрит Никита мусив записувати відео з запереченням і стверджувати, що він не займається сексом взагалі, тим більше не займається сексом із молодими хлопцями. Давайте послухаємо. Хочу сказати, що те, у чому мене звинувачують, я до цього не причетний. Я, по-перше, православний християнин, який старається притримуватися заповіді закону Божого. По-інше, я священнослужитель, який має подавати приклад, вчити інших. Ані в педофілії, ані в інших якихось, вибачте на слові, як би, наприклад, казати, в сексуальних зв'язках, з ким би то не було, я не беру участі і не брав. Тут два зауваження. Мушу зауважити, що Служба безпеки України жодного разу не називала свої дії на місцях діяльності ОПЦ МП обшуками. Вони завжди говорять про контррозвідувальні, про безпекові заходи. І також мушу сказати, що цей скандал не завадив архімандриту Никиті стати єпископом Івано-Франківської та Коломийської єпархії. 4 грудня його висвятив на цей сан предстоятель ОПЦ митрополит Онуфрій. Але ця історія отримала продовження. Минуло кілька днів, 30 листопада, і ще одна новина на Лівому березі, знову цитую. Служба безпеки України у Чернівецькій області внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань стосовно невстановлених осіб Чернівецько-Буковинської єпархії ОПЦ МП.
у діях яких наявні ознаки злочину, а саме одержання доступу до дитячої порнографії і придбання, зберігання, ввезення. За результатами обшуків у приміщенні єпархіального управління на ноутбуці було виявлено порнографічні матеріали за участі неповнолітніх. Дитячу порнографію, які за попередніми даними не були завантажені з мережі інтернет, а були відзняті на відеокамеру. І вже сам митрополит Мелетій на камеру мусив записувати відео із запереченням того, що у його консисторії зберігалася дитяча порнографія. Я офіційно заявляю, відверто і щиро, що ніякого відношення до дитячої порнографії або до якихось інших непотребств нашої партії не має відношення. Їдемо далі. Минає три дні, 28 листопада. СБУ приходить вже на об'єкти УПЦ МП у Почаєві на Тернопільщині і в Івано-Франківську. І знову ділиться тим, що вони там знайшли. Бачимо текст, знову ж таки, з інтернету, який, напевно, читали з комп'ютера. Це розділ «Границі третього міра». Третій мір включив в себе народи різних рас. Бог дал Росії стільки території, скільки русським було по силу вовлечь в служення закону Божію. Імперія росла. Далі. Україна, то є Малоросія, Карпатська Русь, Новоросія, бла-бла-бла. Більша часть цієї території нинішньої України лише рішенням большевіцької власті, боровшися з русською великодержавністю, оказалися в составі цього ніколи раніше не существувавшого государства. Ну, така літературка, м'яко кажучи, антиукраїнська. Даже если на Украине власть захватили сепаратисты, российская власть могла бы в 91-му году сохранить за собой хотя бы русский Крым. Ну, справді, література, яка не те, що піддає сумніву, а просто заперечує існування такої держави, як Україна. Ось ще фотка з результатів цих заходів. Київ без великої Росії і в віддільності від Росії ні мислім, ні в каком і ні в коїм случаї. Нагадую, що це або Івано-Франківська, або Тернопільська область, тобто це територія Галичини, і тим не менше УПЦ МП зберігає ось такі тексти. Також бачимо літературку «Вождю третього міра, ми русські» із Суворовим, тобто такий нормальний імперський дискурс. І ось найцікавіша штука, яка була у цьому прес-релізі, це шеврон. Шеврон, як бачимо, першого казачого полка Великого війська Донського. Далі цитую прес-реліз Служби безпеки України. СБУ вивчає походження зразків символіки Великого війська Донського, яку виявили в одному з підсобних приміщень Івано-Франківської єпархії УПЦ МП. Тобто в єпархії десь в підсобці зберігали ось таку реліквію. Цей шеврон – це шеврон незаконного збройного формування, яке в 2014 році брало участь в окупації частин Донецької і Луганської областей. Минуло 8 років, зараз це формування, наскільки мені відомо, вже не існує. Його розформували, приєднали до так званої народної міліції ЛНР, але ось в Івано-Франківську десь в якійсь підсобці цю реліквію хтось досі зберігав. Навіщось, не зрозуміло навіщо. Наступний контррозвідувальний захід 30 листопада, Мукачево, конкретніше свято Кирило-Мефодіївський жіночий монастир Мукачівської єпархії УПЦ МП. Там теж є знахідки, можемо трошки почитати. Ось книжечка. Оця цитата мені дуже подобається. «І що батюшка сказав, як нельзя розділити Пресвятую Троїцю, Отця і Сина і Святого Духа, що один Бог, так нельзя розділити Росію, Україну і Білорусію, це вместе Святая Русь». Ну, аргумент, звісно, вбивчий. Ось наступна сторінка. «Київ без великої Росії і в віддільності від Росії ні мислім, ні в каком і ні в коїм случаї». Ну, так, звісно. Теж цікава, ось наступна цікава річ, це юридична пам'ятка, яка свідчить, що у цьому Мукачівському монастирі продовжують поминати Кирила Гундяєва під час богослужінь, того самого, що її позицію ПЦ МП нібито не згодна. І, мабуть, їм хтось таки забороняв це робити, але вони продовжують і навіть шукають якесь юридичне, у своєму канонічному праві, юридичне обґрунтування того, щоб далі згадувати патріарха Кирила Гундяєва у своїх богослужіннях. Ну і найсмішніша знахідка – це текст пісні «Богородиця». Віднедавна це досить відома пісня. І тут найсмішніше те, от в самому низу видно, що хтось ручкою
вирішив трошки змінити текст. Замість того, щоб співати «Звон плив'єт, плив'єт над Росією», тепер вони мали би співати «Звон плив'єт, плив'єт над землею». Вимирали чомусь слово «Росія», така мімікрія. Я маю припущення, чому вони це зробили. Напевно, йдеться про... Йдеться, як цю ж пісень, після того, як цю ж пісеньку зафіксували на відео, а потім священник Православної церкви України Михайло Омелян оприлюднив це відео. Давайте зараз його подивимось. Це було ще 12 листопада, на 262-й день війни у Лаврі співали про те, як дзвон плив'єт, плив'єт над Росією. До речі, 1 грудня СБУ знайшла у Лаврі організаторів у цього богослужіння і вручила їм підозру. Ось можемо подивитися на фотографії цього процесу. Йдемо далі. 2 грудня – перевірка відразу 5 монастирів, 3 церков і 1 єпархії у Житомирській, Рівненській і Закарпатській областях. Тут же звична історія, якась російська націоналістична література, молодим серцям руської землі, Росія будь такой, какой ти нужна Христу, далі якась бісівщина, тайна звір'я, якийсь шматок тексту, можемо побачити, щось там про вакцини вони пишуть, напевно, вакцинація їх теж дуже цікавить. І нове, найновіше, що мені найбільше сподобалось, це ось цей плакат. На жаль, не знаємо, в якому саме храмі, чи монастирі, чи може в єпархії це було. Але бачимо на цьому плакаті свастику, бачимо кельтський хрест, бачимо руну Тейвес, так звану, ну щось схоже на руну Тейвес. Це все неонацистські символи, з такими символами на жоден стадіон під час футбольного матчу вас не пропустять. Навіщо зберігати нацистську символіку у православному об'єкті, мені на голову не налазить, я не можу зрозуміти. Я так само не можу зрозуміти оцей текст, що далі там під цими символами йде. «По тебе тужи, Київ, Мелітополь». Ну, щось зовсім незрозуміло, можливо, ви розумієте, про що йдеться. Якщо так, то напишіть в коментарях, дуже цікаво знати. Також, уже без фоток, але СБУ повідомила, що вони знайшли на території у Свято-Анастасіївському Ставропігійському жіночому монастирі та 2 скитах на Житомирщині виявлено осіб, які перебувають на зв'язку з громадянами Росії. Наразі ці контакти вивчаються. Гості перебували на території готельних комплексів при церквах і використовували анонімні менеджери для комунікації з ворогом. Тобто при церквах чи при монастирях є, ну, фактично готелі, де селяться і живуть якісь незрозумілі лічності, які в цей час ведуть через месенджери переписку з Росією, повитися виглядає підозріло. Того ж дня, 2 грудня, СБУ повідомила про підозру митрополиту Кіровоградської єпархії у ПЦМП, який виправдовував захоплення Криму. СБУ пише, що єпископ входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, тобто здійснював російську імперську пропаганду в Україні під час війни. До цього митрополит був на постійному зв'язку з очільником РПЦ і виконував його доручення. Вказівки з Москви надходили у вигляді письмових циркулярів. І найсвіжіша наразі перевірка – 7 грудня. Відразу 13 об'єктів у 3 областях України – Черкаси, Волинь, Херсон. СБУ встановила, що під час захоплення Херсону місцевий архімандрит їздив в Москву і був присутній під час того проголошення, коли Путін проголошував так звану анексію 4 українських регіонів. Щоправда, цей архімандрит перед звільненням Херсону встиг втекти з України, де він зараз перебуває, невідомо. На території собору
виявили колекцію ікон, викрадених рашистами з будинку почесного консулу Литовської Республіки під час окупації Херсону. Нам ці ікони не показали, можливо, тому що вони є речовими доказами у кримінальному провадженні, або, можливо, тому що вони це і приватна власність особи. Що нам показали там? Давайте подивимось. Ну, вже традиційно російська імперська літературка, Романовий Крим, Росія перед вторим пришествием, газетки якісь імперські, Дніпрянська правда, це, напевно, під час окупації таку агітацію, такі агітки видавали. Російські паспорти виявили. Це паспорти, як пише СБУ, місцевих священників, які вони отримали під час окупації. І також виявили ось такий забавний документ – декларація «Руський Херсон». Навіть є частина цієї декларації. «Руський язик являється основою єдинства Херсонщини». Це все нагадує церква, яка називає себе Українською православною церквою. А зберігає агітку, де є такий абзац. «В будущем русский язык станет в Херсонской области официальным государственным языком. Системы государственного дела производства, образования, культуры заработают на русском языке». І ось це теж з Херсону цілий такий красний оголок зібрали слідчі СБУ. Тут бачимо і паспорти, і декларації «Русский Херсон», і бюстик Пушкіна, куди ж без нього, куди ж без Пушкіна. Навіть карта центру Москви паперова. Ну, напевно, архімандриту була потрібна під час його поїздки до Путіна. А це вже реліквія із Красногірського Свято-Покровського жіночого монастиря на Черкащині. Там слідчі СБУ знайшли ось такий прапор, прапор Новоросії, воля і труд. Ну, це символ сепаратистів, які з 2014 року ведуть боротьбу проти української державності, але на Черкащині в монастирі жіночому зберігали оцей символ, теж, напевно, для них ця реліквія має якусь важливу духовну цінність. І того ж дня, щоб не склалося враження, що Служба безпеки України тільки здійснює перевірки, фотографує, там висуває підозри, того ж дня на 12 років посадили в тюрму священника ОПЦ МП, який зливав позиції Збройних сил України у Сєвєродонецьку. СБУ повідомляє, що він передавав окупантам інформацію про бойові позиції українських військ на території міста, повідомляв про місцевих патріотів, які потенційно могли чинити спротив. Затримали його ще в квітні цього року, і ось зараз на підставі зібраних доказів за статтею про державну зраду суд призначив йому покарання 12 років позбавлення волі. Ну, ось така історія, ось перші результати тої пильної уваги, яку Служба безпеки України приділяє до місць діяльності ОПЦ МП. Бачимо тут і гроші, бачимо тут тонни просто російської літератури, бачимо символи сепаратистів, бачимо російські паспорти, бачимо навіть якусь бісівщину і нацистські символи. Який висновок з цього можна зробити? Та я думаю, що ви самі вже зробили такий висновок. Я можу тільки привітати усі громади УПЦ МП, які приймають рішення про перехід до Православної Церкви України, і закликати ті громади, які ще цього не зробили, таки зважитись на цей крок. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, поставте лайк. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, тут буде ще багато цікавого. Щастиво!